Система Android Auto дозволяє вам завжди залишатися на зв'язку та мати легкий доступ до розваг. Через систему MZD Connect, встановлену у вашій Mazda, ви отримаєте доступ до ключових функцій Android-смартфонів. Ви можете використовувати навігацію, здійснювати дзвінки, надсилати та отримувати текстові повідомлення, слухати музику і таке інше, не відвертаючи уваги від дороги. Перед початком впевніться, що додаток Android Auto встановлений на вашому смартфоні. З'єднайте смартфон через Bluetooth з системою MZD Connect. Щоб перевірити сумісність Android-смартфона, будь ласка, відвідайте сторінку android.com. Далі під'єднайте кабель, що йде у комплекті з вашим Android-смартфоном, до порту USB номер 1, позначеного цим символом. Щоб запустити Android Auto, використовуйте джойстик та оберіть відповідний пункт меню. Чи просто натисніть на значок Android Auto на головному екрані системи MZD Connect. Ви також можете натиснути і утримувати упродовж 2 секунд кнопку Home системи MZD Connect. У нижній частині екрану Android Auto ви побачите іконки карт та навігації, дзвінків та контактів, переходу на головний екран Android Auto, музики та виходу. Використовуйте джойстик та кнопки для користування цими додатками. Подальшу інформацію щодо використання додатків Android Auto ви можете знайти на веб-сайті android.com. Ви також можете натиснути і утримувати кнопку початку розмови, чи обрати цю іконку на екрані, або просто сказати «Ок, Google», щоб керувати Android Auto за допомогою голосу. Зверніть, будь ласка, увагу, що при використанні Android Auto оригінальні системи розпізнавання голосу та навігації MZD Connect будуть недоступні. Натисніть на цю кнопку, щоб повернутися на головний екран Android Auto. Натисніть і утримуйте цю кнопку, щоб повернутися на головний екран системи MZD Connect. Для деактивації Android Auto просто від'єднайте свій Android-смартфон від USB-порту. Будь ласка, зауважте, що Mazda не несе відповідальності за роботу та функціонал Android Auto або інших додатків третьої сторони.